Всем привет! Недавно я брала участь в конкурсе с сарафаном, и мне прислали такий подарунок, футболка, ось така. Тут пише сарафан, а це ще ззаді. Ось така у нас футболочка. Я тепер буду тільки в цій футболці робити сарафан. А зараз я буду робити домашнє завдання з сарафану. Плюс 2. Плюс 9. Мінус 2. Плюс 3. Мінус 4. Плюс 2. Мінус 3. Плюс 4. Мінус 3. Плюс 2. 10. Плюс 2. Плюс 8. Мінус 2. Плюс 3. Мінус 2. Плюс 3. Мінус 4. Плюс 2. Мінус 3. Плюс 8. Мінус 7. Плюс 2. 10 знов. Мені часто тепер попадається 10. Плюс 5. Плюс 5. Мінус 2. Плюс 4. Мінус 3. Плюс 2. Мінус 3. Плюс 2. Мінус 3. 7. Плюс 41. Мінус 34. Плюс 23. Мінус 34. 21. Плюс 38. Мінус 24. Плюс 42. Мінус 23. Плюс 46. 79. Плюс 85. Мінус 23. Плюс 14. Мінус 32. Плюс 43. 87. Плюс 26. Плюс 23. Мінус 36. Плюс 25. 38. А не все не було так, що помилки. Це вже усно почалось, так? Так. Плюс 84. Мінус 53. Плюс 34. Плюс 12. 77. Плюс 2. Плюс 9. Мінус 2. Плюс 3. Мінус 4. Плюс 2. Мінус 3. 7. Плюс 6. Плюс 5. Мінус 2. Плюс 3. Мінус 5. Плюс
Плюс 9. Минус 8. Плюс 2. 10. Хотя там было трошки запуталось, але не знаю. Плюс 7. Плюс 4. Минус 2. Плюс 3. Минус 4. Плюс 2. Минус 3. Плюс 4. Минус 2. 9. То твій помічник? Де? Он там сидить біля тебе. А це? Так. А цей помічник? Так. Де підказує? Так, так, тихенько, тихенько. Так. Він так само учень сарабанта. Так. Ясно. Можу порахувати. Так? Ну, порахуй. Плюс 56. Плюс 23. Мінус 64. Плюс 32. Мінус 25. 22, він каже. А ну, перевіримо. Правильно. Ой, який розумний. Давайте ще раз перевіримо. Ну, давайте. Плюс 71. Плюс 26. Мінус 65. Плюс 52. Мінус 74. Скільки кажеш? 10? Ого, точно? Нічого собі. Молодець. Він підказує мені. Плюс 93. Мінус 72. Плюс 25. Плюс 52. Мінус 26. 72. Плюс 46. Плюс 4. Мінус 2. Плюс 4. Мінус 3. Плюс 2. Мінус 3. Плюс 2. Мінус 3. Скільки? 42. Та кажи ще раз, я тебе не чую. 47 доларів. Ну все, сідай. Плюс 8. Мінус 2. Плюс 4. Мінус 3. Плюс 2. Мінус 4. Плюс 5. Мінус 3. Плюс 2. 51. Плюс 41.